Вітаю вас, друзі. Як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Ну, поза як ми записуємося в п'ятницю, і сьогодні п'ятничний ефір. Я не знаю, звісно, коли ви будете дивитися це відео, ну, не суть важливо. Будемо вважати, що зараз п'ятниця. А як кажуть люди цієї професії, п'ятниця – це час заробляти гроші. Причому на вас, друзі. А якщо серйозно, друзі, то, знаєте, війна не війна, як би там не було, але хороший, правильний бар – це те, на чому стоїть все, я би сказав. А люди, які вміють, не просто вміють, які, по суті, створювали своїми руками цю барну культуру в Україні, і, зокрема, в Києві, ну, це люди, з якими точно я про що поговорити, як мінімум, тому що це люди, які займаються дуже таким, знаєте, бізнесом, який дуже добре відчуває все, що відбувається навколо, а головне, тому що це люди професії, які, повірте мені, знають про людей нічим не менше, ніж адвокати, проститутки і мінти. Я би сказав, це чотири категорії людей, які знають найкраще про вас все. Так, друзі, бармени або власники барів, друзі. Коротше, щоб вас довго не томити, у нас зараз в гостях дуже крута людина. Дуже складно перелічити, скільки різних закладів він робив, але, напевно, зараз він робить чи не найвідоміший бар в країні. Це той самий бар, в якому буквально от місяць тому грав особисто своїми руцями держсекретар США Ентоні Блінкен. Ну і це бар, який ви ще досі не знали, та ніколи там не були і чогось не пили, то тоді ви, напевно, не п'єте, але, чесно кажучи, нафіга таке життя тоді потрібно. Коротше кажучи, співвласник і бармен-диктат, і легенда барної української культури Кирило Кисляков. Вітаю вас, пане Кирило. Добрий день. А, забув ще сказати, в деяких колах відомий за прізвиськом «Батько». Да, є таке, да? Є. Як так сталося, що вас батьком почали називати? Пане Кирило, поясніть, будь ласка. Дуже дивно, я до цього досить складно і довго звикав, але в якийсь момент ти бородата людина такого віку, в якому да, ти вже батько, і до тебе звертається батько, і це стала форма. І я потрапив в цю категорію, коли так до мене почали звертатися батько. Я здивовано це сприймав перший час, ну, а потім змирився і так. Вони мене так називають. Я відгукуюсь. Типа, батько, можна сьогодні в кредит? Ні, скотиняка, плати. Да. Скоріше так. Можна. Ну, я жартую. Ну, направду, зараз нам, ми з вами, понятне діло, перед ефіром спілкувалися, але не можу вас не спитати, як зараз в Україні, воюючи вже третій рік повномасштабній, 11-й рік просто в війні, займатися баром в центрі міста? Наскільки це реально, наскільки це ок, наскільки це складно, особливо в порівнянні з тим, що було до 24 лютого, що змінилося? От всі ваші спостереження моменти? Після ковіду вже не так страшно. Після ковіду це була просто жопа. Да, ну, коли забороняли працювати бару, да, це була для нього жопа. Наші гості намагалися писати у нотаріуса не заповіт, а історію про те, що давайте напишемо у нотаріуса, що ви не несете відповідальності за наше здоров'я і життя, і ми прийдемо бухати в бар. Ні, так не працювало. От, всі наші гості доклали багато зусиль тоді, щоб якось побороти ці історії, значить, роботи бару, да, заборони, роботи бара. А так, повномасштабка почалася для диктату 24 лютого. Тут логічно. Коли там залишилося, не зразу, але поволі, 65 людей. А хто це були, якщо не секрет? Не секрет, це були частково наші гості, частково бармени наші, не тільки наші. Це були батьки колишніх наших барменів, всі, хто опинився локал, є таке гарне слово. І всі ці люди жили, годували себе, готували для вояк, які обороняли місто. 12 собак, білий папуга, біла змія. Ну, це був Ноєв ковчег такий, да, в якому діти. Мабуть, це був такий дійсно, що Ноєв ковчег, де зібралися всі, хто мав відношення. І рятувалися до квітня місяця, коли я зрозумів, що
якщо так далі рятуватися, то багато хто просто зійде з розуму, да? Тобто, ну, важко, коли така кількість людей в одному місці. І ми відкрилися в квітні, 7 квітня, одним залом, щоб працювати. Працювати для кого? Ну, понятно, хто в квітні 22-го там був, да? Це або військові, або волонтери, або якісь дуже нечисленні цивільні, які залишилися в місті і, власне, воліли прийти до бару. Бар, да, це за цей час, коли був ковід, і за той час, коли вже ми живемо при повномасштабці, він виявився саме тим, чим він і мав бути. Це такий, якщо такий термін допустимий, соціальний хаб, да? Угу. Де перш за все люди приходять не стільки там випити чи щось ще там зв'язане з алкоголем, звичайно, що соціальна змазка залишається, да, актуальна. Вони приходять для того, щоб подивитися на інших людей, притомних, да, і подивитися в очі іншій людині і зрозуміти, що все не так погано. Ось, тобто не бухать, бо багато думає, що бар тільки бухать приходять. Є таке англійське прекрасне слово «паб». В нас чомусь паб – це зразу, значить, ну що ти, бар або паб? Паб – це пиво, бар – це важкий алкоголь. От так от? Люди розділяють по такому принципу? Так, да, пересічний громадянин – десь так. Тобто паб – це там, де нарягатися дешевою алкашкою, типу, і ну, там… Це пиво, це все паб, а ну, це бар – це важкий алкоголь. Це ж неправильно абсолютно. Паб якраз… Ладно, мовчу. Так, да, паб взагалі має переклад. Розшифрування цього слова – це public house, в доброму розумі. Мені цього слова, а не в москальському. Да? Public house, що це таке було? Да? Це бувало місце, куди сходяться англічані. Локали, як ви сказали. Да. Да. Посидіти, якщо взимку, то цілий день, якщо влітку, то більшу частину доби. Да? Це місце спілкування, це місце, де люди соціалізуються не метафорично, а класично, очі, да, в очі. І, власне, це дуже важливий елемент культури самої Британії, яка поширила його на все інше, да, людство. Тому паб виконує роль, як і бар, да, в нашому розумінні, саме такого соціального хабу, де люди перш за все спілкуються. Да. Вони сваряться, звичайно, миряться, виконують всі ті нехитрі операції людські, да, да, людських відносин. Да. І, власне, з початком повномасштабки диктат виконував, ця роль його тільки посилилась. До речі, не можу не зацитувати, от одна з вже коментаторок пише під постом анонсом про ваш прихід. Людина виклала фотографію, яку зробили ви. І це пані Наталя Васько пише: він наче Будда, тихо щось собі буркотить у свою бороду, але якщо вдасться почути хоч щось, отримуєш код матриці. Які ще код матриці, пане Кирило? Будь ласка, поділіться. Доволі велику частину життя я багато пив. Ідеальний початок буде. І що там? Це ідеально. Да. Це ідеально. Там... Що можна сказати, це правду? Ну, ви знаєте, можливо, там була тільки одна матриця і все. Вибачте, це ви все, далі ви вже дали код матриці, пане Кирило. От я зрозумів, що вона мала до матриці. Вибачте, шановні слухачі, але це правда смішно. Ми зараз перейдемо до найцікавішого, коли пан Кирило буде, сподіваюся, історії розказувати. Слухайте, а ви згодні, до речі, з тим визначенням, що я дав, що мінти, проститутки, адвокати і бармени знають про людину найбільше? Забули патологоанатомів. Ну, вони ж вже не живою плоттю спілкуються з іншого боку. Ну, там по ситуації. Або так даже. Ну, зрозуміло, що бар – це місце,
інсайдерське. І вся наша аналітика носить суто інсайдерський характер. Як би це не звучало, зараз не модна інсайдерська аналітика. Всі хочуть бути аналітиками не інсайдерськими, але в нас так сталося, що ми от саме ми, да, це тільки, да, в нас все приходять, зразу розповідають, бачать бармена і починають йому все розповідати. От, а звідки таке бажання? Я от ніколи, до речі, не розумію. Ну, прийшов там пару там тейбл-ток, до побачення, пішов собі з бухлом за свій столик. Ні-ні, люди приходять, знову ж таки, в бар, щоб грати якусь роль. Вони ж не приходять просто так. Всі приходять бути кимось. Ах, от так даже? Да. Тобто бути просто собою тихенько зі своїми, з ким ти прийшов, так не можна, да? Це бармен, зазвичай, повинен бути просто собою. Цікаво. Всі інші, і вже бармен там такий дивиться і думає, ну, на п'ятерочку. Цей грає на п'ятерочку, на тобі, пригощаю. Насправді, ну, звичайно, що люди приносять себе якихось, да, і відіграють якісь ролі, з якими вони прийшли. І зазвичай головна трагедія, да, це коли людина по мірі того, як вона напивається, розуміє, що вона не тягне на ту роль, з якою вона прийшла, розслабляється і залишається собою. Оце, да, да, цікаво. Да, це десь після 250 мл. Так. А бували такі моменти, коли ви кажете, все, типу півошарикову більше не наливати? Звичайно, кожного дня. Тобто постійно таке буває? Звичайно, так. Да. Ну, понятно, бо в нас нема завдання когось положити, да. У нас є завдання, щоб людина там на якось, своїх там, да, да, насолодилася, розслабилася, або там про щось подумала, да, але точно не покласти її під двері шинка, щоб воно там лежало. Ні, звичайно, що це прям такий барний етикет, що ти не наливаєш людині, якщо ти бачиш, що вона вже своє випила, да. Чорт, ви коли це говорите, я зразу собі уявляю вас в області Дені, в вигляді Дені Трехо. Пам'ятаєте фільм «От заката до рассвета», коли, значить, вони заходять, і він такий, типу, ви не наливаєте, каже, я вас не буду обслуговувати. Да. Сам випиваю. Да. Get out of there! Зразу я якою є таке. Ні, ну, в інший спосіб це не працює, бо, власне, переживати з людиною всі його болісні моменти так, але переживати, коли він вже за гранню свідомості, то ні, вже, да. Тобі ж алкоголь – це хрінова штука в цьому сенсі. Так, да. Є таке. Ну, тобто це надмірне споживання, воно має місце, і перше, про що повинен хоботитися бармен, це щоб людина не вкрая не напилася. А сам бармен, от це найцікавіше питання. Як не спитися, якщо ти працюєш, якщо ти бармен, власник бару, от як ви, тому що є такі власники, якщо які я спився, все добре. Да, ну, да. Вам видно, як ви спились, пане Кирило. Дивіться, як на мене, якщо бармен, да, випиває з гостем, це нормально, да? Бувають в барі всілякі історії, коли там бармени заганяються, перебухують, вводяться сухі закони, да, потім, да, все це якось проходить. Да. Да. Я за те, щоб бармен міг випити з людиною. Але да, чуть-чуть, небагато. Він повинен знати свою міру. Да? Mm-hmm. Тобто, який він бармен, якщо він не може за собою слідкувати, mm-hmm, як він може слідкувати за кимось. Тобто бармен може пити, якщо він з цим не справляється і п'є більше, ніж це потрібно для того, щоб виконувати обов'язки бармена, то, мабуть, йому треба подумати про зміну професії. Зміну професії або зміну стратегії своєї поведінки за баром. Виганяли колись людей за мені? Звичайно, звичайно. Да, це стала історія, і алкоголь – це одна історія, але сучасний, як би це назвати, заклади, да, ну, заклади, mm-hmm, культурного цього споживання досуга і общепіт, оце все, да, вони зараз рухаються по двом, так би мовити, шляхам. Це алкоголь і наркотики. Так. І наркотиків доволі много. І вони впливають, звичайно, на все, що відбувається в досугі людей. І головна боротьба йде завжди між олдскульним алкоголем і наркотиками. Нема розділу зараз, що наркотики – це дорожче, алкоголь
дешевше, бо тепер наркотики стоять вже... Ну, такі ми дешеві, дожили, да, звісно. Да. Ми дожили до часів, коли вони стоять... Дешевше хорошого алкоголю. Да. І погано. Так це ж добре. Так це ж добре, пане Кирило. Тобто люди, які прийдуть до вас, вони ж розуміють, чого вони прийдуть. Да. Нюхнуть фена але, чи випить хорошого віскі. Але я, в принципі, проти, да, історії з наркотиками. І бачу, як вони всі ці історії віджирають певну частину, да, від світу культурного споживання алкоголю. І це прям проблема одна з... Серйозно? Тобто прям настільки люди в наркотики, вибачте, йдуть? Ну, звичайно. Це дуже просто зрозуміти, коли в Києві проходять відповідні якісь масові заходи, на яких ви би так типу прикинули, що скоріш за все таки да, там воно є. І кількість там, і кількість тих, хто ходить вживати алкоголь, да, вона різниця. А так, що поєднувати не можна, да? Я думаю, що ну, на такі вже експерименти ми не будемо вдаватися до аналізу, да? Думаю, що поєднують, звичайно, що. Добре, ладно, то таке. Окей, я так просто ще кілька питань, мені просто цікаво, що зараз відбувається з барною всією історією. Щось змінилося, от, наприклад, в смаках людей? Бо, от, наприклад, коли була пані Криж, яка співвласниця Скло 17Б, вона сказала, що ми, наприклад, принципово тепер намагаємося відмовитись від там, деяких виробників алкоголю, які не пішли з Росії. І так далі. Є такі моменти? Так, да, ми ж прям піонери в цьому ділі. Відмовляємося на ура. Насправді... Іноді просто шкода цих представників цих алкоголів тут, бо вони нічого поганого не, да, нічого поганого не робили. І, звичайно, це якісь там креативні, прикольні люди, які просто потрапляють в історію, що... Їх хед-офіс там, так. Да, їх хед-офіс вирішив, що вони не йдуть, да, ну і все. Відмова по політичних в нас є, відмовляємось, завжди відмовлялися. А люди відмовляються от, в замовленнях, от, що важливо? Ні, вони навіть не знають. Ну, якщо ти їм не розкажеш... Вони не будуть знати, ну, понятно. Налити мені, так немає, чого? Так вони ж вражаються. А, ну, пішли вони, да, давайте щось інше. Ну, це вже така вузька історія. Зміняються... Ні, ми почали бачити набагато більше якихось дивних смаків, людей, які приїхали з-за кордону до нас в якихось своїх справах біля військових, да? І іноді, ну, те, про що ти там читав в книжках, ти можеш побачити на барі. Це от, наприклад, що ви зараз маєте? Ну, наприклад, сидить така людина, як чотири мене, отака, м'язи такі суцільні, прям така потужна, статурна. Замовляє собі горілки. Ну, логічно. Да. Ну, бармен їй наливає шотик, да, шкалик цієї горілки. Все, як треба. Каже, ні, це не горілка. Каже, дайте склянку, дають склянку. Дайте брилу. Великий льоду? Шмат льоду. Він, значить, в цю склянку. Це як в віскі заворот такий квадратний? Так, так, так. І тоді він виливає, значить, горілку. Горілку, так. А потім так бере свою ладонь, да, отак, хоп. І ти розумієш, що там вже така добряча температура в тій склянці, бо він огортає, да, так і повністю. Ага, ага. І він... Так це ж по-американськи, по суті, так? Да, так, ну ти ж про це читав, десь міг побачити в кіно, але ти не бачив у себе на барі. І він, типу, не одразу, а поприхльобуває. Да, ну так вони так п'ють горілку, да, це да, правда. Да. І от він випиває три такі по 50 на льод, я не знаю, чи воно там взагалі, та горілка залишається, потім стоїть, робить так... Ух, напився, все, я додому. І ти дивишся, думаєш, ну, так теж було. Ні, ну і ну, трохи дивно, звісно. Да. Ну, це американець, це явно американець, да, це ж американська стилістичка. Слухайте, а людина, яка розбавляє водою коньяк. Да. Водою коньяк? І це, до речі, сталий спосіб, доволі давній, і так пили колись коньяк в Франції. Бо він дорогий був, да, напевно? Бо коньяк вважали просто концентратом вина. І якщо подивитися якісь старі чебешні фільми про Мегре, ага, він там заходить до закладу і каже,
там коньяк, йому ставлять дві склянки з водою і з коньяком. Він переливає одну в іншу і п'є. От це ви мене здивували, пане Кирило. Я взагалі не поціновувач коньяку, якщо чесно, але ну... Так, да, так п'ють. Ну, є, звісно, історія про Ремарківщину. Це що мається на увазі? Ну, вгадайте, що п'ють люди, які читали Ремарків. Ну, понятно. Логічно. Да, ну, от вони приходять і кажуть, можна? Так. Да. Да. Три товариші. Понятно. А, окей. От. Є прикольна історія така, коли вперше побачив, вона мене здивувала, і це вже новітні способи, да, коли приходять люди по формі, прям такі, все чисто. Так, по формі ж не можна там детонову. Про це ми окремо зараз поговоримо. Поговоримо. Кажуть, да, є залізна посуда, ну, знайдемо, знаходять там. Якийсь металевий шкалик, да, чи щось таке. Так, так. Що саме міцне на барі? Ну, воно вірпруф стоїть там 70 градусів. Два повінці. Добре, хлопці. Ну, вони мовчки, значить, не чокаюсь, сидять, дивляться в одну точку і п'ють. Ну, ти такий добрий. Окей. Тут приходять, ну, ти ж теж бачиш, що військові в цивільному, все добре, кажуть. Є щось на такому тонкій ніжці, якийсь такий... Отакий. І каже, можна рожевий чи блакитний якийсь коктейль, можна, з піною, можна багато пен, можна, за кібаною, можна, а посипати можна, можна. А зонтик є, знайдемо, хлопці, зонтик. І кажуть, і вони сидять і п'ють цей, значить, не? І ти розумієш, що перші хлопці це, ну, десь під Києвом стоять, значить, да. А другі тільки повернулися з якогось там завдання з того світу, де, слава Богу, що живі. От у цьому і є така велика різниця, да, в барі, коли mm-hmm. приходять люди, які бачили щось страшне, вони воліють пити рожевий коктейль з присипкою, з кібаною, бо це для них життя. Власне, диктат і працює, тому що в якийсь теж момент, коли в якомусь там травні, мені здавалося, що нафіг цей бар, війна, я там... Ні в солдати піти не можу, бар, що, куди, як, нахіра він потрібен той бар. Та отож. І прийшов до нас наш постійний гість, мій товариш, який, я ніколи не питав, ким він там служить. І я всі ці свої там роздуми йому вивалив. Він каже, Кирил Борисович, слухай, от диви, така історія, що коли я десь там, лежу десь в якійсь там вигрібній ямі і щось кудись там наводиться при цьому, я думаю про три речі. Перша річ – це, власне, мої діти, ну, за яких я тут лежу і роблю свою роботу. Ну, щоб вони жили в іншій там країні без війни, да? Друга – це моя дружина. Я приїду, потім відмиюсь, і я її кохаю, може, зроблю ще дітей. А третє, я думаю, що я прийду в диктат, сяду, замовлю собі рожевий коктейль з ікібаною і буду його пити. І якщо ти не проти бути на третьому місці після дітей і дружини, то я волів, щоб ти працював надалі, якщо тобі не складно. Охренеть, крута історія просто. І ця історія, власне, мене, ну, так... Приземлило. Приземлило. І я зрозумів, що дуже важливо займатися... Тим, що в тебе добре виходить, не в**ть, і робити це в найкращий спосіб. І от, власне, ладно, щоб вже нікого не мучити, одразу давайте все-таки з Блінкіна розпочнемо. І це ж далеко не єдиний супер-мега-гість, який у вас був. Як до вас потрапив Ентоні Блінкін, і яким чином ви їх до себе заманюєте? Єдине, що я можу сказати, у мене непоганий бар, і, мабуть, він просто ще десь... багато пив, да? Десь треба випити, поєднуючи це два історії, що їм треба десь випити, в мене непоганий бар, вони приходять до мене, куди їм ще йти, ну давайте так, відверто. Ну дійсно. Ні, ну правда, ну а куди їм йти, ну так, розкинемо. В плані пабу, да, ну не пабу, бару, до речі, а ви як себе називаєте? Бар, бар, все-таки бар, да, бар, бо коктейлі – це бар. Ага. Ми в контексті українському, да, барної культури – це, звичайно, що бар.
Пабом його називають люди, зазвичай, які не можуть зрозуміти, що в барі може бути френдлі атмосфера. Ну, да. А не бидло там, да, заплати. Будь-як, але оця friendly democratic атмосфера, да. Я нікого не заманював, просто мені здається, що... А куди їм ще йти, да, дійсно? Ні, ну якщо без жартів, він же мав дізнатися, то просто, типу, донесли, що от хороший бар, і бар, ну, от з якоюсь нормальною позицією, напевно, волонтерською, бо, взагалі, так якби у вас величезний хаб волонтерський був, тата Кептер – це да. Одна з головних імен нашої волонтерської движухи. Що я можу сказати, да? За ці 8 років, поки існує там бармен диктат, 8 чи 9, ну, коротше, от десь так. З 15-го, здається. Да. Диктат намагався робити якісь речі, які б робили його краще. Да? Mm-hmm. Як це не примітивно звучить. На моє переконання, бар – це ворота країни. Бо будь-який англосакс або англосаксонсько орієнтований іноземець, він, ну, зазвичай після готелю іде не на екскурсію по лаврі. Ну, да. І не йде, він іде куди? В паб, бар. Ну, в бар, паб там. Да, він іде в заклад. І саме в закладі він дізнається взагалі, куди він потрапив, що це за країна. Завдання диктату, щоб коли цей іноземець заходив, він офігівав. У нього був цей вау-ефект, да? Він приходить і він повинен не розуміти, чи він в Нью-Йорку, Берліну, Лондоні, де, блін, що це таке, як тут міг такий бар взагалі. Це працює, працює. Ми це робимо, робимо. Вау-ефект получає, получає. Да. А вони, мабуть, вже там між собою передаючи один одному, іноземців в диктаті завжди було дуже багато. Ми намагалися якось зрозуміти, чому їм він рідний. Ну, оце їх, да, такі коментарі. Такий коментарі. Нью-Йоркський формат. Мені чомусь завжди Нью-Йорк нагадує ваша атмосфера. От, саме Нью-Йоркський да. формат. А приходять англійці, кажуть, да це лондонський бар. Да? Приходять німці, кажуть, да берлінський бар, ну воно ж понятно. Да, ми, ну, зрозуміло, що мене це тішить, бо люди впізнають, да, свій дім і тут. І оця історія про бар як ворота країни, да, вона завжди, ми її завжди дотримувались. Хорошо сказано. Я заголовок цього інтерв'ю винесу, щоб ви розуміли. Бар як ворота країни. Красиво. От. Красиво. І в цей час це набагато важливіше, бо іноземців набагато більше, і вони набагато важливіші тепер для нашої країни. Я можу по тим іноземцям, які ходять в наш бар, сказати, яка в нас зовнішня політика і яка політика в нас, яка політика у наших партнерів відносно нас. Кого більше сидить в моєму залі, да? Чи це менеджери такі, чи отакі, чи військові інститути, ну, ага, зрозуміло. То так ми і орієнтуємося, що взагалі там відбувається. От, тому я думаю, що просто вони так розкинули, ну куди піти. Ну так. Да. Ну, пішли сюди. От. А як він це поводив, мені цікаво? Чи було багато охорони? Там, чи бігали там, заглядали під унітаз, бар чи нема там? Не закривався. Зрозуміло, що була перевірка, але вхід у заклад був вільний. Офігеть. Оце прям цікаво. Біля нашого чергового охоронця стояв якийсь черговий американський охоронець. І все. І внизу, ну, по сходах, коли спускаєшся, там ще один. Біля нього була охорона, понятно. Ну, це пояснено. Так, да, але її не було, ну, там, принципово більше, ніж до нас іноді приїздять міністри. Наші, в них може бути більше охорони. От, я не знаю, чи це, ну, зовні це виглядало максимально демократично. Да? Uh-huh. Він вийшов в зал, ну нам же ж не казали, буде, непонятно, будьте готові. Ілі восторонню гітару попередили, щоб підготували. Да. Все, ні, всі були готові до того, що буде. Але буде чи не буде, ніхто не знає. Uh-huh. Буде грати чи не буде, невідомо. Захочуть, буде в нього настрій, uh-huh. буде, не буде. Ну, захотів. Дякуємо вам за все. І наскільки я зрозумів, я ж теж, ну, бачу людину, да? Йому сподобалось. І йому сподобалось настільки, що він вирішив
І це була підтримка, і тут мене ніхто не переконає, бо я там був і я це бачив. Да? Він у свій спосіб, да, окрім 61 мільярда сталої підтримки нашої країни з перших днів повномасштабки, всього того, що він для нас зробив, він ще вирішив для нас заспівати. Я вважаю, що за 61 мільярд він точно може мати право заспівати в барі в Києві. Тим більше, яку пісню. Так. Да. Ну, це вже там розгортаємо сенси, да, і метафори. No, rocking in the free world, я не знаю. Ті, хто if you know what I mean, як говориться. Якщо ви не знаєте, що це за пісня, ну, погугліть, друзі. Да. Тоді ви зрозумієте, да, про що мова. Да. І це було, ну, дуже прям... Все було так, як би воно було, якщо б ми писали сценарій. Він щось пив. Ні, я так розумію, що протокол не дозволяв пити. От був Стівен Фрай, той пив. Що пив? Брюін Леді, такий, ага, блакитний. Да. Коктейльчик, от, да. Власне, він хотів випити щось одне, а наш бармен каже, а ви це не пробували? І Стівен Фрай каже, а що, давайте спробую. І спробував. Бармен, який наливав Стівену Фраю, зараз в учебці. Стівен Фрай в Британії щасливий від того, що він був у нашому закладі. Да. Цікаво. Супер. До речі, а таких от якихось, ну, окей, можете не розповідати, звісно, таких довготривалих стосунків з якимись там амбасадами, там ще якимись, що люди просто до вас завжди мають традицію ходити, у вас є, чи це краще не говорити, бо мало? До початку повномасштабки у нас був такий дивний гість, американець, ніколи він так, ми не розуміли, що він казав, що займається якимись дронами, що це таке. От, ходив і ходив, і він так прийнявся баром, він весь час кудись їздив ще на Близький Схід. Угу. Ну, хто його знає, що там на тому Близькому, та-да, що за дрони, що воно літає чи повзає, хто його тоді знав. От, і він, власне, настільки перейнявся, що в якийсь момент попросив, і ми організували, і він наполягав і виступив спонсором нашого внутрішнього барного конкурсу. І їдучи, значить, з країни кудись далі по справах своїх дронових, він, інженер за фахом, дуже зворушливо зібрав для нас маленьких фігурок такий стендик, назвав його «Бармен Диктат». Так. І він досі, ви його можете всі бачити, він стоїть на барній стійці над кофемашиною прямо. Оце наш такий затятий був товариш і друг. Обіцяв повернутися, да. Да, є гості, про яких ми можемо казати, є гості, про яких ми не можемо не казати. Казати, да. Але, власне, з тих, що були, ну, для мене, що Стівен Фрай, що Ентоні Блінкен, Блінкен, це були іспити. Бо коли ти в житті обираєш чимось займатися, да, і ти прям зробив, да, от це твоє, то рано чи пізно до тебе приходить іспит. І це такий іспит, як вогняний стовп, який встає, і ти не можеш сказати, що в тебе зараз там нежить, або собака з'їла твій щоденник. Ну, будь-що, да? Ти просто складаєш іспит. І або склав, або не склав. Коли прийшов Стівен Фрай, то ми точно складали іспит. Да? І склали, да, від Стівена Фрая залишилися нам автограф, привчали ми його фішн-чіпсом. От британця фішн-чіпс? Да. Ну, камон, він теж сказав, що ми дуже смілива нація. Тобто британця фішн-чіпс, так? Да? Але залишив нам жарт про наш фішн-чіпс, який ми тепер повторюємо. А, ну, давайте, да, давайте. Він сказав, що він знає, чим відрізняється наш фішн-чіпс від лондонського. Так. В нашому є риба. Ну, це навіть не жарт, я насправді думаю, да, це просто оцінка. Темне пиво «Чорний Санта» йому сподобалось, що для нас теж дуже так, да, прям. Британець, який хвалить не британське пиво. Хвалить, да, темне пиво і фіш енд чіпс, це іспит складено. Блінкен теж міг зайти, не зайти. Зайшов, міг не заграти, не вийти в зал, посидіти там десь осторонь, там відмітитись десь там. Завжди, це більше в бармен-диктаті, завжди можна знайти місце, де тебе сфотографують, і буде зрозуміло, що ти був в бармен-диктаті.
але ти будеш наодинці сам в залі очікування. Да? Але він вийшов, і це сталося. Я вважаю, що бармен диктат ці два іспити склав невідмінно. Чому я? Звичайно, що радий. Друзі, якщо ви в цьому сумніваєтесь, тому варто піти самим. Я забув Хрещатик 44, раптом хто не знає. Це от там за колишнім, як його назвати, центральним гастрономом, я не знаю, як тепер, ну, за руїною, коротше кажучи, такий вхід. У дворах. У дворіки там зліва так, такий проходиш, так раз вхід, це якийсь і другий вхід, так заходиш від двері і вниз туди. Ну і далі. А далі ви все побачите самі, якщо там не були. По сходах вниз. І дай Бог, щоб ви потім по цих же сходах змогли піднятися назад. Ми будемо слідкувати, щоб нема. Добре, і ще одне питання, пане Кирило, яке я вас давно хотів спитати. Звичайно, щодо військових, тобто, ну, вроді як же ж пікселі наливати не можна. Враховуючи, що все одно величезна частина людей, які до вас ходять, це військові, от яка у вас політика, як це все проходить? Ну, ви розумієте, це досить таке тендітне питання. Да. Іноді, коли питання тендітне, іноді, коли так багато важелів, так багато емоційності, так багато всього, треба в якийсь момент це все... Якась кодифікація, може, у вас від є. Від себе відштовхнути, так, і залишитись на нулі, на ґрунті. Да? Так, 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 так. А от ґрунт у нас дуже простий. В нас в країні війна, військовий стан, і ми всі керуємося наказами військово-цивільної адміністрації. Звичайно. І я вважаю, що це, мабуть, нормально, да, виконувати закон. Поки Київська військово-цивільна адміністрація не видасть нормативних актів, законів, розпоряджень, чогось про заборону наливати людям в пікселі, я буду наливати людям в пікселі, керуючись, власне, да, відсутністю заборони. Якщо перейти на практику, ну, от зайшла вас людина в пікселі і каже, можна, що ви скажете, ні? От зайшла до мене не одна людина, а заходить до тебе четверо людей, в пікселі, в орденах і медалях, от, і кажуть, може нам 4 по 50. Так. І ти вже такий би, нібито оце хочеш бути принциповим, і щось там про не можна, ага, можна. А ти впевнен, цивільна людина, що ти розумієш настільки людей в пікселі, чого саме вони зараз замовляють 4 по 50. А вони тобі прям кажуть, тільки що поховали побратима і хочемо... І небось з Майдана прийшли якраз, да, характерно, так? Да? І я хочу подивитися на людину, яка буде їм забороняти. А це ж просто такий болючий приклад, а ти не повинен знати, чого людина в пікселі п'є. Якщо людина в пікселі хоче випити в барі, я їх буду наливати. Правильно. Якщо вона має якусь неадекватну поведінку, я звернусь до військової там, поліції, да, щоб вона владнала це питання, а не буду його вирішувати, хто я такий, щоб вирішувати за людину, яка, ну, зараз робить важливу справу для країни. Ну, правда. Нема нормативного акту. Все. Ми наливаємо. Бачимо, що людина поводиться. Ніхто себе дивно не поводить. Ну, так, ну, насправді. Така кількість, да, що питання, вони сходять на нєт. Прямо в процесі, якщо хтось там голосно чи щось, да, такі ж самі військові підходять, питають, брат, що, як, чому? Все в тебе добре? Ну, логічно. Да. Ну, і є така історія, що цивільні, навіть не так, всі кажуть про інтеграцію цивільного суспільства, в інтеграцію військових у цивільну. Мені здається, навпаки, цивільному суспільству треба інтегруватися в військову, да, реалію. Так. Бо мені здається, це надовго. І цивільні повинні якось інтегруватися військову реальність, да, в той чи інший спосіб. Якщо цього не буде відбуватися, то дуже болючим буде оце зіткнення культур, так би мовити. Ну, я прям борюся з питанням, з бажанням задати вам питання, чи були, не дай Бог, якісь ексцеси такого характеру у вас в Бармені? Ексцесів не було, ну, може, там якісь хлопці там поштовхатися, це відбувається дуже коротко, да?
і там хтось на когось, все владна, ну, ну владна. Все відбувається, да, все владнають до того, як, да. Та й така кількість озброєних людей, вона дуже, ну, якось, да, сідативно впливає на атмосферу. Диктат рідко потрапляють якісь люди. Ні, там, ну, буває щось, там хтось ксівою машить. Ну, навіть таке, да. Ну, вам? Махати ксівою? Так, да, всім машуть ксівою. Але це теж не в примір старим часам, коли ксівою махали набагато частіше. Зараз у всіх ксіви, у всіх особова зброя, і тут вже всі коректні. Всі у переважній більшості дуже коректні один до одного. Це прекрасно. Да, щось таке американське в цьому є, і це дуже да, добре. Так, да, да, є таке. От ще хотів спитати, от з точки зору, наскільки ви, до речі, от сильно змінився, не те, що контингент, ну, от умовно кажучи, це, напевно, питання про те, наскільки багато людей поїхало, там, лишилося, ну, от якщо ви порівняєте от той костяк людей, які постійно в бармен диктат ходили до 24 лютого і зараз. Принципово змінився. От розкажіть, будь ласка, дуже цікаво. Ну, по-перше, як тільки що ми зрозуміли, да, до нас ходять люди у формі, і це дуже коригує, власне, всіх інших, хто до нас ходить. Тобто? Бояться ТЦК? Не ТЦК. Знаєте, не все так просто, трохи складніше. Ну, в мене була нещодавно розмова, дуже така відверта, з людиною, яка до нас ходила постійно. І це людина там з IT-сфери, я так розумію, і це людина, яка там принципово донатить, і все з нею добре, в неї патріотично налаштований, все добре. Ага. Моє пряме питання, а чого, власне, як, да, не ходиш? Я же, Кирил Борисович, чого я буду? Я при них пити не можу, мене совість мучає. Я буду ходити туди, де вона мене не мучає, бо п'ю я для того, щоб розслабитись. От так навіть. А тут розслабитись я не можу. От пряме питання, пряма відповідь. Ну, враховуючи, що тата, яка була директором прекрасного диктату і залишається їм зараз, але зайнята зовсім іншими справами, більш важливими так для країни, то все ж це було з якого там 16-го, 17-го, я вже не пам'ятаю. Я знайшов якийсь пост, де ми з татою шукали 10 тисяч гривень, щоб комусь там кудись щось допомогти. І тата займалася цим завжди. І завжди в нас було в барі люди, які приходили там до неї переважно. Да? І це були військові. І... Але тоді це все було по-іншому. Тобто люди реально, у деякі їм не затишно, коли військові поруч? Да. Дікуха, чесно. Оце прямо, знаєте, ви мене завжди вмієте здивувати. Я вам розкажу страшну історію, що досі я пану Кирилу розказував, що найсмачніше, що я пив в своєму житті, я ненавиджу горілку. Але я пам'ятаю, якось був концерт, ми грали у пана Кирила в його клубі, і я щось підійшов, там хотів виділитися, якийсь бурбон взяти чи щось таке, і пан Кирил на мене подивився і сказав «м-м». І налив мені шкалик шотландської горілки, якої там в Україні. Це було дуже правильно. Так я до чого веду? Мені навпаки зручно з цими людьми. Чого поганого? Я не можу зрозуміти. Що людей дивіться, може відлякувати? Судячи з того, що вони ходять до мене, то мені теж з ними зручно. Так, а в чому проблема от може бути я у людини? Я боюсь, що ми з вами це не зрозуміємо, бо нам з ними зручно, а комусь незручно. Ні, ну так, давайте. Зрозуміло, що люди ходять в бар розслабитись, і далі у кого що тригерить. Ще раз, якщо цивільне суспільство не інтегрується в військову реальність, або, можемо сказати, військове суспільство, да, то оці болючі теми будуть виникати весь час. Ну, весь час. Цікаво, дуже цікаво. Слухайте, ну, коли я повісив рекрутерські плакати, це вже був перший крок, да, до того, що, ну, я не знаю, чи є ще десь рекрутерські, на той момент не було ніде, да, рекрутерських плакатів в барі. Перше, що мені почали питати колеги по цеху. Чи не відлякує це, типу, да? Кирил, так тобі ходіть-то перестануть.
Я кажу, ну... Дивлячись, хто. Да. По бізнесу це б'є. Це б'є? Ну, зрозуміло, що б'є. Розумієте, у військових є така історія, що вони отак сидять, а потім кудись їдуть. Ну, звісно. Да, в них якась робота десь є, і тому вони не можуть проводити як тусовка весь час в барі. Тому, да, не весь час в мене сидять. Але ж тусовка все одно є у вас навколо барми? Є, але вона пройшла, ми ж, питання яке було, змінилось? Так. Змінилось, да, вона змінилась, принципово. Ви раді цьому? От якби от ви спас спитали, ви б обрали це знову чи я ні? Я радий. Ну, я не вірю в те, що історія може бути там переписана, ну там альтернативна і все таке. Я радий, тому що я це обираю. Але я констатую при цьому, що вона зміняється так. Ну, от статую, от вона там пост робила, про це багато говорили, да? Що ну, принципово зміняється все. Да? І тата, яка там доклалася до того, що диктат став диктатом, вона точно бачить те ж саме. Да? І ми сиділи якраз і говорили, що ну, принципово міняється. Цікаво. І це не означає, що якісь ознаки, перші, хто мене просить не робити з бару військовий бар, да? Це саме військові, які приходять. Да, ну, звісно. Да, бо насправді оті два хлопці, які... З рожевими. Да, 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 да. Їм потрібен цей відпочинок, вони хочуть ну, в мирняк. Ну, звісно, ну, звісно. Ну, зараз робити, колись в Києві був бар «Бліндаж». Да, да, да. Да. От зараз його робити, мені здається, було б опрометчиво. Ну як, для цивільних може. Хоча мені здається, цивільні туди теж не підуть, тому що вони, якщо вони зараз не хочуть нічого спільного мати з війною, з якого би хрена вони підуть бухати? Ну це логічно. Да. Да. Ну і тоді от в якості останнього питання дуже цікаво, от як ви бачите взагалі майбутнє, скажімо так, якесь української барної культури, бо ми насправді зробили квантовий стрибок за останні 10 років, я просто, я пам'ятаю, що таке було київський кабак в 2010 році і зараз. Що буде далі, от з вашої дуже такої досвідченої шинкарської точки зору? Дивіться, зараз у всього українського, да, є вікно, да, в яке можливості, да? Так. І якщо люди в цій індустрії спроможні, да, то вони реалізують ці можливості. Угу, угу. Зараз, звичайно, що все українське в фаворі, м'яко кажучи, да, на нього звернули увагу, і в нас є можливості, яких раніше б не було. Да? Але в мене є тільки одна історія, що мені здається, що реалізувати їх треба тут. Не продавати це туди, а реалізувати тут. Цікаво, думаю. Я вбачаю, що, ну, тобто, я так роблю, да? Я залишаюсь тут і залишаюсь принципово, бо вірю в те, що саме тут буде цей наступний квантовий стрибок. Uh-huh. І вкладати треба сюди. Я розумію людей, да, фінансово, по бізнесу, чому вони їдуть в Європу чи будь-куди продавати українське. Ну, це логічно. Uh-huh. Uh-huh. Але мені здається дуже важливим не втратити те, що тут. Да? Так. Бо зараз всі заклади переживають важкі часи з мільйона, да, причинників. Да? І там в нашому барі троє барменів в ЗСУ, в лавах, да? Інші хлопці, які в нас, вони всі влаштовані в білу, і ніхто нікуди не ховається, да? Всі, хто хотіли сховатися, вони вже там звільнились, кудись ділись, да? Зрозуміло, що це важко, да? Такий поворот, який ми проходимо, але тим не менш. Саме в Україні, саме в Києві, як мені здається, да, буде найкраща позиція розвивати барну культуру і до перемоги, і після перемоги. Ну, мені так здається.
І знову золоті слова, пане Кирило. Ну, я з вами абсолютно погоджуюсь. Бажаю вам успіху і вашому закладу, і може ви там захочете ще щось відкрити раптом. А може ні. Захочу щось сказати. Я от думав те, яким повинен бути зараз бар. Да? І я це вже казав, да, там, в інтерв'ю, про те, що зараз в барі повинна бути така атмосфера, де військові так можуть не згадувати про війну, а цивільні повинні про неї не забувати. Круто. От якщо цю формулу витримувати, то мені здається, це те, для чого ми зараз потрібні і де ми можемо бути корисні. Бо зараз всі повинні бути десь корисні, бо інакше сенсу нема. Дякую вам дуже. Повторюсь, бажаю успіху вашому прекрасному закладу. Дуже сподіваюся, я впевнений, що з ним буде все ок, і просто по-іншому не може бути. Ну і просто успіху вам в плані бізнесу, і в плані того, що це дійсно ваше дуже круте таке дітище. Ви дуже класно сказали, що бар – це вікно в країну. І, напевно, бармен-диктат – це одне з найкращих вікон в тому домі, де ми з вами живемо. Кирило Кисляков, співвласник бармен-диктат, один з найвідоміших українських барменів, і як би це правильно сказати, барменів не в плані, які наливають, хоча і це теж. Шинкарів. Ну, от що ж ви це слово, шинкарів? Ну, хай буде шинкарів. Дякую вам дуже, пане Кирило. Побачимось, почуємось.